В облдержадміністрації сьогодні вручали нагороди за мужність та відвагу нашим воїнам. Більше 100 військових отримали відзнаки як вдячність від тих, кого вони захищали. Серед присутніх були також мами та дружини загиблих бійців. Їхні подвиги відзначили посмертно. Наталя ледь стримує сльози. Жінка й досі не вірить, що її чоловіка Сергія Воронова немає в живих. Вона впевнена, він десь поруч з нею і їхніми дочками. Сергієві було 42 роки. Він пішов добровольцем. У серпні минулого року був під Іловайськом. Після цього тривалий час вважався безвісти зниклим. Іскали ми його достатньо довго, іскали везде, де було тільки можливо. І тільки благодаря повторной экспертизе ДНК, то есть как бы, мамина не подошла, это подошла только старшей дочке. И в марте месяце, в конце марта мы его нашли, он был похоронен в Запорожье, мы приняли решение его перезахоронить здесь. Всі як один бійці під час інтерв'ю в першу чергу згадують про загиблих. Вони пам'ятатимуть їх завжди. Кажуть, дні, коли гинули товариші, були найтяжчими у житті. Попали в засаду, тоді погибли мої друзі, цілий розчет. Є фотографії тут на Алії Слави, там, ну, Сергій Русів, там, браття Лащенка. От. Мої друзі, хороші, вірні товариші. Згадують, бо впевнені, в першу чергу нагороди заслужили ті, хто поклав своє життя. Шахтерськ – це саме такий бой, де ми там сильно багато потеряли своїх хлопців. Командир я свого там потеряв, взвода Федоряку Петра Вікторовича, це саме мій був товариш. Але присутні не приховують і гордості від того, що про них пам'ятають, і що Україна їм вдячна за захист та самовідданість. Звісно, хотілося б, щоб він знаходився рядом, і не потрібно ніяких наград. Вот. Но награда – це заслужено за те, що він пішов за Україну, за те, що він пішов захищати не тільки свою сім'ю, а населення України. Наша країна, вона дійсно обрела незалежність. Якщо раніше вона була как условно, ну, получили, а сейчас за нее отдали жизнь бойцы, друзья, люди молодые, которые пришли и никогда ничего не просили, просто отдали жизнь за родину, за Украину. Голова облдержадміністрації вручив нагороди і взяв слово, аби подякувати присутнім та привітати з Днем захисника України. Сьогодні в нашій країні за цей рік родилась армія, родились защитники, і нам є що праздновати. Я склоняю перед вами голову. Олена Петриченкова, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.